Чернігівській обласній раді відбувся актуальний семінар «Подолання стереотипів стосовно децентралізації на основі кращих іноземних практик та українських законодавчих ініціатив». Заходи взяли участь голови районних рад або їх заступники, керівники територіальних громад, представники громадськості. Представники з регіонів порушили кілька проблемних питань, які сьогодні вкрай актуальні для реалізації реформ. Чим і як живе сьогодні місцева громада в кожному регіоні? Що необхідно вже зараз змінювати, а що в перспективі? Як здійснювати в умовах реформ зовнішнє запозичення, використовувати кошти Держфонду регіонального розвитку для формування інфраструктури? Як отримувати та розпоряджатися базовими субвенціями? Чи можна долучитися до програми гарантування державної фінансової підтримки? Як не помилитися у розподіленні земель районного підпорядкування? Все це стало предметом всебічного обговорення під час семінару. Я розкажу, хто ми, чим ми займаємося і чому ми тут. Ми представляємо неурядову громадську організацію, яка займається в цьому розрізі сьогоднішньої нашої зустрічі. Це передачею ефективного і такого вже перевіреного практикою досвіду країн Європейського Союзу для України, для реформ в Україні. Крім цього, ми займаємося питаннями євроінтеграції, моніторингом договору про асоціацію, який підписала Україна з Європейським Союзом. Один з наших напрямків роботи – це, власне, підтримка реформи по децентралізації, яка почалась в Україні. Можна констатувати, що ми вже рік про це говоримо активно, починаючи з рішення Кабінету міністрів квітневого минулого року. Ми з минулого року почали проекти по таким інформаційним семінарам, по зустрічам з органами місцевої влади, з представниками органів виконавчої влади на місцях, з громадськістю, журналістами, державними службовцями, депутатами місцевими, стосовно того, що таке децентралізація, як вона відбувається і відбулася в Європейському Союзі, які вона принесла переваги, плюси, які були процеси, як це все відбувалося. І, власне, ми передаємо цей досвід разом з ініціативами і законодавчими змінами, які відбуваються зараз в Україні стосовно реформи по децентралізації. Сьогодні ми в Чернігові. Ми в цьому місці плануємо ще близько 8-9 таких же зустрічей в інших областях. Ми почали з Південної України, були і в Миколаєві, і в Одесі, і в Херсоні, і в Дніпропетровську. І оце от ми таким от плавно рухаємося на північ, а потім будемо вже їхати на захід. Хочу сказати також те, що тема непроста, і в результаті того ми на кожній зустрічі бачимо дуже багато таких, певно, стереотипів, тому недаремно ми назвали наш семінар «Подолання стереотипів», тому що ми з цим стикаємося майже щодня, коли ті речі, ті зміни, які пропонуються на законодавчому рівні, які пропонуються на рівні Кабінету міністрів, Міністерства регіонального розвитку, вони дуже сильно відрізняються від тієї інформації, якою володіють люди. І тому, власне, для того, щоб синхронізувати ці речі, щоб ми дійсно розуміли, хто що робить і що ми хочемо зробити спільно, хочемо проговорити сьогодні з вами питання по децентралізації, окремо по міжнародному досвіду, окремо по результатам, як відбувається воно в Європейському Союзі, на прикладі Польщі. Оскільки дуже багато експертів, і ми теж підтверджуємо це, що те, що відбувається в Україні, децентралізація, воно дуже сильно подібне на ті реформи, які відбувалися в Польщі. Другий блок нашого сьогоднішнього семінару – це, власне, повноваження органів місцевої влади в умовах децентралізації, зміни повноважень. Нові повноваження, нова відповідальність, яку отримують органи місцевої влади. І третій блок – це, власне, фінансові інструменти, якими ми зможемо користуватися, якими ми можемо користуватися вже в цьому році, як вони прив'язуються до реформи децентралізації, які плюси, які мінуси, які нюанси, як воно буде далі. Спробуємо проговорити ці речі. Насправді, це в нас вже третій захід уже в процесі того, коли створені офіси реформ на місцях. І ми, коли починали в січні цей проєкт, то ще не відчувалось такої активності серед аудиторії. Тобто всі думали, що це колись прийде,
тобто, що це не на часі, тому наші дискусії були більш такими розміреними, але тепер вже починаючи з квітня, коли вже власне запустився оцей от потяг з реформою на практиці, то наші семінари вже стають такими більш жвавішими, і це приємно, тому що учасники вже на практиці пробують зрозуміти особливості, що поміняється, хто виграє, хто програє, який регіон більше розвинеться, який район отримує плюси, який буде об'єднуватися населений пункт з іншим. Тому буду дуже радий до максимального залучення вас до дискусії, до активного обговорення, тому що дійсно хотіли в першу чергу почути ваші думки з цього приводу. Центральний виконавчий орган, який відповідає за регіональну політику, відповідно виконує свої повноваження, тобто формує законодавчу базу, і на сьогодні вона вже є чималою. І розпочато впровадження тих законів, які на сьогодні прийняті. Це і закон про співробітництво територіальних громад, і закон про об'єднання територіальних громад. Ви знаєте, що закладена основа, базова основа, тобто фінансова основа до реформування. Що робиться з боку міністерства і те, що робиться в плані взаємодії з областями, ви сьогодні почуєте. А для нас дуже важливо, і я думаю, представляючись, ви будете задавати свої запитання, відповіді на які ви хотіли б почути сьогодні. Для нас дуже важливо знати, наскільки ви обізнані в тому законодавчому полі, яке на сьогодні вже задіюється. Що вас турбує? Де є конфліктні моменти, які, можливо, ще на сьогодні не вирішені? Але щоб кожен з нас розумів, що процес змін – це живий процес. І колеги розкажуть, що Європа, європейські країни не один рік йшли і змінювали себе, своє законодавче поле, своє місцеве самоврядування, виходячи на оптимальні результати. Тому ми сьогодні нікого не ріжемо, не рубаємо, ніхто ні від кого не залежить. Ми з вами йдемо шляхом змін, розуміючи, що якість цих змін і можливість їх залежить від нас з вами, від двох сторін, від влади на місцях і від влади в центрі. Значить, завдання – бути конструктивними і чути один одному. Я з задоволенням запишу всі ваші запитання і спробую дати на них повноцінні відповіді. Перш за все, я радий вітати всіх, бачити знайомі обличчя, керівництво районів нашої області, голів районних рад. І це говорить про те, що сьогодні ми розглядаємо дуже таку важливу, актуальну тему. Перш за все хочу подякувати організаторам, це Українському інституту міжнародної політики, співорганізатору Центру політичної студії та аналітики в Чернігові за надану можливість якраз нашим колегам з районів, з районних міст, керівникам територіальних громад більш детально розібратися, що ж таке децентралізація, да, і взагалі про пізнати більше про ту реформу, на шлях якої наша держава сьогодні вже вступила. Тому, я думаю, дуже цікавий буде сьогодні день. Я подивився програму і дійсно дуже вдало підібрані теми. Якраз і приклад Польщі, да, тому що ми говоримо про польську модель реформи місцевого самоврядування і так далі. Я думаю, що всім буде цікаво попрацювати сьогодні, дізнатися більше нового. І наше з вами спільне завдання – це тими непростими реформами, якими сьогодні ми опікуємося і займаємося, зробити нашу державу успішною і процвітаючою. І ми це зробимо. Кожної реформи, яка проводиться в Україні, якраз є недостатнє інформаційне забезпечення. І ми з Офісом реформ, з експертами, відвідуючи кожен район, відвідуючи більшість громад, завжди стикаємося з таким, можливо, нерозумінням дуже часто, а дуже часто не просто нерозумінням, а недостатньою поінформованістю щодо того, що відбувається в країні. І, мабуть, ще не одна реформа в Україні не проходила таким чином, що була б сприйнята на ура, і що кожен громадянин би її підтримав і сказав би, та, це дійсно те, чого ми хочемо. Проте, знову ж таки, ми розуміємо, що реалізація цих реформ якраз і пов'язана недостатністю інформації і дуже часто з наявністю певних страхів до чогось нового.
до того, що їх чекає, тому що коли ми зустрічаємося з громадами, всі завжди питають, а що буде далі, що ми отримаємо в результаті даної реформи, а як, наприклад, який буде другий етап? От ви кажете, що ми стоїмо на першому етапі, а що буде на другому, а що буде на третьому? Тому важливо, щоб якраз цей план, і ми вдячні Верховній Раді за нещодавне затвердження плану законодавчого забезпечення реформ, який дозволяє нам побачити якраз цю перспективу розвитку і втілення реформи децентралізації та реформи місцевого самоврядування. Знову ж таки, зустрічаючись з представниками громад на місцях, ми дуже часто стикаємося з певними сформованими стереотипами щодо саме децентралізації. Я можу навести такі приклади. В нас чомусь завжди, коли ми, наприклад, пропонуємо зміни адмінтериторіального устрою, всі думають, що на наступний же день закриються всі школи, закриються лікарні. Знову ж таки, виникають страхи про те, що всі люди втратять робочі місця, про те, що оця реформа децентралізації, передача владних повноважень на місця, вона навпаки централізує ці повноваження на рівні місцевому, що у нас створюються якісь нові, так скажемо, як вони називають їх, князькі на місцях. Проте я сподіваюся, що якраз сьогодні в рамках цього семінару ми зможемо з вами подолати всі ті стереотипи, які склалися в суспільстві, і все-таки донести правильну інформацію щодо того, що таке децентралізація, що в результаті ми отримаємо якраз, і думаю, на прикладі міжнародному, на прикладі іноземних держав, ми побачимо справді позитивні ефекти даної реформи, яка сьогодні проводиться в Україні. Місто Новгород-Сіверський є містом обласного підпорядкування. Після об'єднання територіальних громад залишиться, якщо місто не буде приєднувати до себе населених пунктів, залишиться статус міста у місті чи не залишиться? Це таке питання. Ми, безперечно, ми підтримуємо реформи і місцевого самоврядування, і децентралізації. Особливо зараз у нас, як і у всіх, йде процес розподілу нашого району на громади. І ми зіткнулись з тими проблемами, як проблема комунікації між майбутніми об'єднаними громадами. Це раз. Проблема кадрового забезпечення цих громад – це два. Як ми, наприклад, не розподілимо, не розкроємо наш Новгород-Сіверський район, у нас не виходить так, що у нас всі ті громади самодостатні. І адже головна мета реформи – це наближення послуг, спрощення, наближення послуг для людей. Проблеми саме криються в деталях, а не в загальному розумінні. От, для прикладу, декілька моментів. Структура виконавчих органів об'єднаних територіальних громад. Ну, про неї практично ми ніде не бачили, крім загальної кількості штатної чисельності. Вчора побачили, почули, але це отримали з джерел, які, ну, я вважаю, не є офіційними. Далі. Порядок обрання, статус всіх посадовців, хто будуть прийняти на роботу. По конкурсу, не по конкурсу, по перегоду. Оце саме деталі, ми їх не розуміємо. Далі. Чи будуть мати право об'єднані територіальні громади делегувати свої власні повноваження іншій об'єднаній територіальній громаді, якщо, ну, вони будуть бачити, що ту функцію, ну, неефективно виконувати саме в одній маленькій. Краще, якщо це будуть об'єднані зусилля. Далі. По обранню, призначенню старост, їх функції. Теж йдуть дискусії, чи їх обирати, чи призначати. Моя думка така, що, мабуть, їх треба призначати. Тому що, виходить, громада буде мати два представницьких мандати. Депутата обирає, плюс обирає ще старосту. Як будуть між ними ділитися повноваження? Хто за що відповідає? Якщо староста – це представник виконавчої структури, то логічно, щоб його призначали, а не обирали. Ви думаєте, яка буде соціальна і інша побудована інфраструктура в цьому селі, і яким чином? Надання адміністративних послуг, те саме казначейство, пошта, транспортне сполучення, навіть те саме медицина і навіть розміщення адмінпримішень, тому що ті пропозиції, які є, так може, не в повній мірі задовольняє
можливість розміщення всіх людей у цьому приміщенні. Ще що хвилює людей, чи не вийде так, щоб розвиватися тільки центр громади, як, допустим, центр міста більше розвивався раніше, району, центр району. А по остаточному принципу будуть розвиватися всі села, які знаходяться там, по 200, по 300 чоловік залишилося у цих населених пунктах. І, звісно, наявність доходної бази. Якщо об'єднатися навколо міста, звісно, там ПДФО буде досить серйозним. А на ряді територіальних громад, як правильно говорять колеги, що, в принципі, великої кількості податків за рахунок ПДФО не отримає, тому що не так багато робочих місць. Чи можливо все ж таки розглядати в першу чергу створення однієї територіальної громади у межах діючого району? Чому? Ну, всі ви знаєте, що якщо населені пункти, яких кількість жителів не більше тисячі практично, а зачастую там 500-600, і створювати там центр об'єднаної громади, це в першу чергу виникне питання щодо створення адміністративного апарату, який буде управляти цією громадою, і за рахунок яких кадрів вони будуть ці апарати створені, тому що професійні кадри на селі фактично не існує. Якщо вони будуть приїжджати з того самого району, то який з цього буде зміст, що вони будуть їздити, керувати тої громади, яка буде створена окремо. Але якщо подивитися на ту методику, яка розроблена Кабінетом міністрів, то деякі населені пункти, вони просто-напросто випадають за межі тієї відстані, яка там оговорена. Але люди, які там проживають, вони не заперечують стосовно того, що вони будуть на більш віддаленій території, все ж таки і мають бажання приєднатися до вже діючого, ну не до діючого, а до районного центру, до міста районного значення, щоб все ж таки працювати однією громадою, як воно є на сьогоднішній день. Ці чогось, мабуть, обходять стороною матеріальне забезпечення цієї реформи. Біда не в тому, що немає якогось закону чи мало юристів. Їх у нас достатньо, і законів стільки, що ми їх вже як поземельних таки не можемо розібратися, як його виконувати. Все-таки я бачу більше проблем в матеріальному забезпеченні. У нас добиті дороги, які вже ремонтувати неможливо. З підвозом тих учнів, з транспортним сполученням по району на сьогодні біда. Люди не можуть добратися, ні то, що до... не ходять ніякі автобуси. Воно приватних підприємців не може забезпечувати кошти, ті, які виділяються, вони не можуть забезпечити ці маршрути. Воно, мабуть, від об'єднання громад не дінеться ця проблема. Те ж саме можна говорити за медичне обслуговування. А за пожежну безпеку ви всі добре знаєте, і про це не треба ж мовчати. Держава на сьогодні не забезпечує однієї тої пожежної частини, яка є в городі. Технічне їх забезпечення залишилося з радянських часів автомобілем по 30-40 років. Де візьметься у нас три пожежні частини? Я не знаю. Я бачу це все так, що держава хоче скинути всі ці проблеми на людей, які живуть. Якби ми створили робочі місця, дали можливість наповнювати місцеві бюджети. Не тільки в Києві, а й на цих наших північних частинах держави, то, мабуть, би в цьому не було б ніякої проблеми. Я вже не говорю за розвиток. Ви ж у нас зараз коштів не питає на те, щоб виплатити заробітну плату. А про який розвиток буде будівництво, інфраструктури чи про що може бути мова? Сьогодні закінчились дороги, завтра закінчаться газопроводи, бо у цього є срок свій експлуатації. Якщо я розумію, що ті села, які в нас залишились в сільській раді по 200 чоловік, вони там не потрібні. Але ж звідки, як його об'єднати двох бідняків, щоб вони стали самодостатні, щоб могли чи корову купити, чи воза нового. Я цього не бачу в цьому законі, я його не зрозумів. Зрозумів, що так як і житло наше, яке є у місті,
воно зараз не створили ОСББ, значить за, просто перестали дозволяти фінансувати ті ремонти. Робіть самі що. Питань дуже багато при проведенні децентралізації. В першу чергу всім здається, і мабуть колеги мене підтримують, що ми дуже хочемо пришвидшити проведення цієї децентралізації. Уже питання матеріального забезпечення піднімалося. У нас воно якби не проглядається, за рахунок чого проведена ця реформа. Навіть один той приклад, що нам в районі вдалося зберегти автотранспортне підприємство, яке практично, не практично, а ми забезпечуємо транспортним зв'язком до Бобровиці, до районного центру, всі населені пункти. Якщо ми створюємо об'єднані територіальні громади, знову перерозподіл маршрутів, знову перерозподіл сполучення, знову перерозподіл всіх тих послуг, які ми надаємо в Бобровиці, і все-таки, як би сказати, стан доріг не тільки в нашому районі, а він по області, як вже рятує така практика, що це в нас не дороги, а напрямки. Які будуть виділені кошти, ніхто нічого не знає. Як ми будемо доїжджати до нових територіальних об'єднаних громад? Знову, основне питання – це час проведення децентралізації і матеріальне забезпечення. Шановні, якщо експерти, якщо ви дасте відповідь на всі запитання, що були висловлені колегами, то я буду вдячний і щасливий, поїду додому. Таке питання. Моя громада є потенційною для того, щоб стати центром. В Семенівському районі вона одна із найбільших, аж 1500 чоловік. І за останні три роки у мене помирає до 50 чоловік, народжується від 3 до 5. Не зрозумів. Тому, як ви бачите те, що і громада на сьогоднішній день, вона одна з найбільших, і, ну, будемо так казати, на сьогоднішній день є таке вираження, самодостатньо. Але якщо нас новий бюджет, якщо ми ні до кого не підемо і будемо самі жити, але згідно нового бюджету ми не виживемо, то, ну, питання таке, на що чіпати ті громади, які на сьогоднішній день живуть? І ось цією децентралізацією не загубимо ми і ті, які ще трошечки якимось чином жебріють. Центр – це саме одне із районів, це саме район, який займає саму північну точку України. Ми межуємо з Російською Федерацією, протяженість майже до 90 кілометрів. Демографія, не хочеться про це говорити, хочеться, щоб тільки було добре і щоб населення, кількість населення проростала. Тому що займає площу 1500 квадратних кілометрів, а населення 17,5 тисяч. Ну, це написано так. Значить, я б... А у нас населення старіє. Сільські ради, де проживає більшість населення, всі пенсіонери. Об'єднатися бідні з бідними, багаті з багатими. То, що реформи потрібні, децентралізація, що треба надати повноваження на місцях людям, щоб вони працювали, це є ясно. Ну, на сьогоднішній день забезпечення бюджетними коштами району, воно недостатнє. Ну, якщо ми роздробимо, так воно ще буде, я думаю, не буде достатнє. Значить, на території району існує 4 бюджетоутворюючі підприємства. Одне з них на сьогоднішній день тільки працює і, можна сказати, надає. Остальне все, кошти розкрадаються. Ми вже 24 роки, більше, ну, 24 роки існуємо.
слово децентралізація, надання повноважень. А де буде надання підтвердження фінансового того всього? Як проживати людям? Я вже не буду говорити за дороги, за медицину. Це вже воно приїлося. За транспортне сполучення між населеними пунктами. Я б хотів, щоб перед тим, якщо то проводити, щоб яка-то була експертна група і на місці вивчала хоча б коротко, приїхали на місці, подивилися, як зробити ту реформу. Населення розуміє, що реформи необхідні, але в тих умовах, на яких на сьогоднішній день, в яких ми знаходимося, це я не знаю, я на себе особисто боюсь брати відповідальність. Не ініціатива громади, а скоріше примус. Дякую за увагу. У нас у Варківському районі, який є найменшим в Чернігівській області, і в якому найлогічніше створити одну об'єднану територіальну громаду, має величезний спротив цьому. Як сільські територіальні громади, так, відповідно, і Варківська. Це видно з тих результатів загальних зборів, які були проведені. Це одне, як перебороти спротив. І друге, це якщо ж все ж таки не вдасться переконати і до логічного завершення ми не дійдемо, то що буде взагалі з цими громадами? Чи вони будуть продовжувати так існувати, фінансуватися, як зараз? Чи яка далі буде? Оце два питання.